Рождественська карпатська симфонія. Під таку назву днями в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрилася перша персональна виставка Миколи Кокіша. На виставку прийшли многі чистовані людкові, котрі знають ціну народному іскусству ткацтва. Сьогодні у виставкових залах нашого музею відкрилась чергова виставка, яка репрезентує один із найпоширеніших видів традиційних народних ремесел, а саме ткацтво. Ткацтво Закарпаття воно є досить різноманітне, різнопланове у своїх формах, конструктивних вирішеннях. Кожен регіон у цьому плані має свої конкретні давні традиції. Не є винятком також і Рахівщина, закарпатські гуцули. Якраз сьогодні у нас у виставковому залі представлено ручне перебірне ткацтво Рахівщини, яке репрезентує Микола Кокіш із села Ростоки Рахівського району. Микола Кокіш – це взагалі унікальна людина. Я з ним познайомилася недавно, лише очно, я кажу, але заочно я знаю про нього дуже і начувано багато, тому що він є одним із найяскравіших представників давнього гуцульського ткацтва, є продовжувачем традицій і є основним на даний момент з носіїв, самим основним яскравим носієм цього давнього гуцульського вогноткацтва. І його надбання, його роботи занесені до регіонального реєстру нематеріальної культурної спадщини. Ми надіємося, що в подальшому ми будемо подавати його обов'язково, із його зусиллями, тому що він надалі буде працювати, працює, дай Бог йому здоров'я, до всеукраїнського регіонального реєстру нематеріальної культурної спадщини. Микола Кокіш – це самобутня, дуже цікава особистість, з якою надзвичайно приємно спілкуватися, тому що мали нагоду 3 дні назад, він заходив до нашого центру, мали таку творчу зустріч із ним і багато чого пізнали. Пізнали у нього то, що коли він сідає за ткацький станок, які обряди використовували його бабуся, прабабуся, які ритуали проводив він і проводить і він, також і його бабця, і прабабця, для того, щоб сткати той чи інший виріб. Хочу сказати ще, що мені, певно, здається, що оцю любов до народного мистецтва, оцю любов до ткацтва, яка дійсно там пропагується і живе у Богданській долині Рахівського району, конкретно в селі Ростоки, він, певно, перейняв ще з материнським молоком, тому що почав опановувати ази цього ремесла ще з раннього дитинства. До експозиції вийшли більше 50 різних тканих виробів, бо родився чистований Микола на Красній Рахівщині, де сама природа учить кожного челядника видіти красоту гір, полонин та помаленьки вчитися передавати в ту красоту вадь на картинах, а вадь на полотні. Та то й не дивина, що наш майстер так красно став чинити свої витвори за ткацьким верстатом, бо він успадкував знання ткацтва многих поколінь гуцулів Богданської долини. Ще є дивним це, що це в основному завжди, як кажуть, було більше завдання жіночі. Жінки займалися цими речами. Ми тут багато говорили вже з паном Миколою, чому так сталося. От така він є людина. Просто настільки всестороння, зацікавлена, небайдужа, що він з дитинства зайнявся цими речами. І я вже була дуже здивована, що в 10 років він вже виткав свій перший ліжник. Так сталося. Так, і він, як було, так було. Тому що, каже, бабка захворіла, а він мусив це продовжувати. І він собі сів та й то зробив, та й в нього все вийшло. І з того часу він постійно займається цією справою. І я дивуюся, де в нього стільки є енергії, часу, слава Богу, здоров'я, тому що це дуже трудомістка праця. Він же сам це робить з самого початку. Він сам заготовляє ці нитки, тче, це все робить, виготовляє, фарбує. Це дуже важкий процес, але я думаю, що в кінцевому результаті він дістає неймовірне задоволення, і це задоволення він подарував сьогодні нам, всім відвідувачам цієї виставки. Я сподіваюся, будуть вони задоволені, тому що ми приклали до цього немало зусиль, монтуючи цю виставку з любов'ю. Зі слів самого Миколи, він казав, що спочатку бабця йому дозволяла лише, звичайно, за овечками там приглядіти, потім вона йому дозволила уже і моток ниток скрутити, потім він уже пряв на куделі, а лише потім він уже почав щось уже працювати за верстаком.
А з роками у нього із його ткацького верстата вийшли унікальні роботи. Не тільки роботи, які використовуються для домашнього вжитку і які дійсно ці роботи живуть у домашньому побуту, але і вони стали високопрофесійними та високохудожніми. Микола Кокіш займається цим ремеслом з самого дитинства. Оскільки виріс у Гуцульському краї, то з самого маличку був занурений у ту атмосферу народних традицій, народних ремесел і промислів. Сьогоднішня виставка репрезентує нам найрізноманітніші ткані вироби. Тут ми бачимо і елементи традиційного народного костюму, такі доволі рідкісні елементи, як вовняні накидки, гуглі, які носили гуцули як окремо у осінньо-зимовий період, так і їздячи верхи на конях, домоткані доріжки, ліжники, знамениті гуцульські ліжники, такі елементи народного вбрання, як запаски, пояси, які на сьогоднішній день доволі рідко можна ще зустріти у приватних колекціях, у людей особисто вдома. Повічте мені, як то ви прийшли до такого іскусства? Просто держався старих звичаїв. А які перші спроби були? Ну, ви ж знаєте, саме легше робити ліжники, вони з товстих ниток. Робота як скоро виконується, то і весело робити. А, наприклад, рушники, вони дуже повільно вчуться, то вже треба бути впертим, щоб виткати рушник. Напевно, були якісь ваші вчителі? Бабка, А як її звали? Гафія, Що вона витворяла? все ткала, що я чути, вона ткала. Так. А перші такі спроби у роботі, що вас дуже здивувало? Ну, мене одно дивувало, як педалі баба нажимає, а нити встають одні догорі, одні вгорі. Це була машина в хаті. Ви розумієте, давно не було машинок дітям грати з чим. І от я водно зачаровано дивився, як баба тче, і то одна частина ниток встає догорі, друга вниз. І це було для мене цікаво. І там потак був такий в хаті, мотати цівки на цівки Ой, у нас нитки. кажуть потач. Так, потак. Ну і то було мені цікаво, то ті коліщата крутити. І так дитина коло того привикла. І Як думаєте, оця тяга до творчості не викликана тим, що Рахівщина надзвичайно красива місце? напевне, все дуже красиве, все заворожує. Які маєте враження, чи сняться вам ці панорами дитинства? Да, іноді сняться. Сняться. І що сниться? Сняться. Особливо мені сняться, коли я бачу квіти, сняться, вода, полонини, або де такі враження були. Дуже довго мені снилося, що я з мамою гуси жену на ріку. Ну, такі якісь дитячі сняться, звичайно, і ми їх ні заборонимо, ні закличемо. Дуже радує те, що пан Микола відроджує ці народні традиції, зберігає їх, примножує на сучасному етапі. Подібні виставки, вони якраз і сприяють тому, що оце традиційне народне ремесло продовжує жити. Ми показуємо його молодому поколінні, які мають змогу бачити, як жили, як працювали їхні бабусі, дідусі. Ліжники, запаски, ці свої для воріт матеріали. Вони використовували їх, звичайно, в побуті, але завдяки неймовірному смаку, надзвичайним професійним даним, тому що це навіть передавалося, як би сказати, на генетичному рівні, тому що всі практично займалися цією давньою справою. Ваша творчість це надзвичайно дивовижна. В ній є таке різноманіття і ліжники, і жіноче вбрання. Як ви до них прийшли? Потреба. Є потреба, то й робиться. От вівці є вовну, треба ж її використати, от я і беру, роблю. Є багато вовни, чуліжник, є мало, запаски або тайстри, або... А мене ще цікавить, коли ви працюєте, то який стан душі ваш? Заспокоююся. Ви розумієте, у мене нормалізується, ну тепер уже у віці я це відчуваю, у мене нормалізується тиск, як я роблю таку роботу. Як я
ну, 3 дні там вихідні або що, свята, то ж не будеш робити. І от мені вже щось не вистачає, я вже втомлений, я багато лежав, у мене вже не той ритм життя стає. В общем, неможливо, без цієї творчої роботи неможливо. Пане Миколо, я знаю, що на Рахівщині ще й обов'язково щось співають. Обов'язково? Коли ви І читаєте, за якусь Дуже таку часто. утніть мені. Ну, не можу вчати, тепер ж Пилипівка. Та то не біда, що от піст, але най Бог Давайте коляду. коляду О, давай. вже можна колядувати. Давайте. Ой, пан господар, чим прославився, ой, дай Боже, золотим плотом обгородився, ой, дай Боже, ой, за тим плотом сам Господь ходить, ой, дай Боже, сам Господь походить, з газдов говорить, ой, дай Боже. Досить. Йой, як дуже красно, слухайте. А вас не практикують колядки для дівчини, для хлопця, для газдині, газда? Для дівчини, будь ласка. Давайте, ці Ну, різдвяні. Ні, то буде вони ж доречно. довгі, але я вам початок для дівчини. Ой, попід горов, під полонину в неділю рано зелене вино сажено. Стерегла його гречна дівчина в неділю рано зелене вино сажено. Стерегуючи, трошки заспала в неділю рано зелене вино сажено. Прилетіла дні всіляка пташка в неділю рано зелене вино сажено. Вінце ізбила, крильце зронила в неділю рано зелене вино сажено. Прибігла і дні звірка із поля в неділю рано зелене вино сажено. Вінце змісила, волос пустила в неділю рано зелене вино сажено. Припливла і дні рибка із моря в неділю рано зелене вино сажено. Вінце спінила, луску лишила в неділю рано зелене вино сажено. Прийшли до неї 3 віщанини в неділю рано зелене вино сажено. 3 віщанини, всі царські сини в неділю рано зелене вино сажено. Начали вони то вино пити в неділю рано зелене вино сажено. То вино пити та й не платити в неділю рано зелене вино сажено. От мені цікаво, які традиції ви спостерігали, які зберігаєте у своїй сім'ї різдвяні? Обов'язкові 4 страви на столі, але вони мають бути зроблені з 12 речей. Хліб, голубці, як кажуть, кутя, але яка, аби всі розуміли, про що, пшениця в нас кажуть. Пшениця і узвар. Все, ці 4 речі. Перший хліб складається з пшениці, хмелю і води. І хмель дають? Ну так дріжджі, це ж хмель. А давно дріжджів не було купити. Хміль, відвар хмелю стояв з розколоченою мукою, він закисав і тоді ним додавали в хліб, то є хміль. Ну, у голубцях має бути, давно була ячмінна крупа, капуста і щось, гриби або цибуля, або щось так. Це друга страва. Кутя мала мати пшеницю, бачите, у хлібу жито, пшениця у пшениці, пшениця сама, мак і мед.
Так? Четверта страва узвар. Це мала бути вода, мало бути сухофрукти, тобто сливи і Здорова їжа. вода, значить, мала бути у узварі, мала бути вода, сливи. Яблука, груші. Ні, лише сливи чос у нас. У нас лише сливи іменно. Інші фрукти не клали на святий вечір на це. А чи гадали у вас дівчата? Ні, Перед на Андрія гадали, на Пилипа гадали. Ну, як в нас кажуть, ворожили. Значить, на Пилипа. Це початок перед самої Пилипівки. Ну, то ворожили, ви знаєте, на Андрія пироги, то так і в нас робили. А на Пилипа, дівка ввечері на Пилипа мала се так одягнути, як коли б мала йти до церкви. Парадно. Мав спечи з маком хліб, не хліб, а колач. Брала цей колач під плече і виходила на двір, коли перші зірниці з'являлися, виходила на двір, ставала під порогом вже перед хатою та й слухала, відки будуть гавкати пси. А звідти буде жених? Звідти буде звати, треба буде сватаче ждати. Цікава і ця виставка і тим, що всі ці елементи, ткані, вироби, які представлені на цій виставці, вони мають і своє функціональне, не тільки функціональне, говорять нам про своє функціональне значення. Більшість із них мають обрядове значення, використовувалися у різноманітних звичаях, обрядах, як річного календарного циклу, так і у сімейній обрядовості. Ті ж запаски, та ж гугля були обов'язковим елементом весільного убрання, гуцула. Ліжник теж використовувався в весільній обрядовості. Ним обов'язково накривали наречених, які на ліжник ставали, коли заходили до церкви, наречені і так далі. Чистований Микола добре знається на технології переробки вовни. Дуже йому було тяжко, признається майстер, коли увидів, як одна родина після смерті мамки спалювала залишки вовни біля ріки. У творчому гатижаку чистованого Миколи більше 500 уфейтованих унікальних виробів – ліжники, килими, скатерті, рушники, окрайки, запаски, баюри, снурки, волоки, верети. Традиція гуцульського ткацтва, яку майстер сокотить і примножує, вийшла до обласного реєстру нематеріальної культурної спадщини. Чим ця людина ще унікальна і мене просто заворожує спілкування з ним, тому що він сам, як по професії, так, він у нас лікар-фармацевт. І дуже дивно, що така людина настільки захопилася цим давнім мистецтвом і зробила з цього побутових цих речей, звичайно, які гуцули використовували в своєму повсякденному житті, зробила з нього мистецтво. Ви, я знаю, лікар. Ні, я провізор. Ну, ви провізор, так? Аптекар, так? Як ця сфера вас зацікавила? Як ви стали аптекарем? Випадково. Ніколи не мріяв. Медицина, оскільки я на гуцулі усі знають лікарську справу, так сказати, народну, я то знав. Але я ніколи не думав, що я буду в цій галузі мати основну професію. Але так сталося, що то був 73-й рік. Напевне, було заплановано, бо ж при Радянському Союзі то все було планування, там таке глобальне. Видно, вони мали плани розширювати кількість аптек в нашому гірському районі і пояснили тим, що дуже велика текучість кадрів, прийдуть на рік, а то й на пару тижнів, подивляться на рахів, тікають кожна собі по Україні, відки прийде. І вирішили місцевих юноту місцеву залучити до навчання, аби мати свої місцеві кадри. І я в той потік попав і закінчив медінститут і працюю понині. Чудова професія, фармацевт, провізор. Робите якісь лікарські такі напої, чаї? Звичайно, наша аптека єдина в Рахові, яка має право ліцензію на виготовлення лікарських засобів. Єдина на район.
Кажуть так, що Господь сотворив нам землю, сотворив людей, дав нам лікарські трави на землі, а ми возомнили себе богами, і та пам'ять, ті знання від нас відійшли. Що ви думаєте з цього приводу? Не думаю, що ми возомнили себе богами, як ви кажете. Ми просто забуваємо, непотрібні речі забуваються. Що, наприклад, як є вже аспірин, люди забули за вербову кору. Ви ж знаєте, не знаєте, а давно лікували температуру вербову кору. Тепер є аспірин, до речі, і саму ацетилсаліцилову кислоту, у нас салікс по латині верба, зато воно так се зве, ацетилсаліцилова кислота. А які ще у вас є цікаві такі? Та любі на любому Відкрийте нам ті знання. Тож, як у нас вважалося? І баба мені казала, і від других чув людей. Всі рослини є лікувальні. Просто треба їх знати, кілько брати, і коли брати, і від чого. І все. І важливо, коли брати? Так? Звичайно, тож, ну, то це ж і сучасна наука так вважає, що трави треба заготовляти в певний час, в певну пору доби, певно сушити в певних умовах, зберігати в певних умовах. Це ж нормальна сучасна наука, фармацевтична, так і каже. Так. А скажіть мені, будь ласка, традиції ті, котрі ви бачили у своєї бабки, може, дідика, чи дотримуєте у своїй сім'ї? Так, стараємося дотримуватися. Ну, наприклад, та ж організація Святого Вечора, та ж організація Великодня. У хаті має бути так. І подеколи і навіть жінка може заперечувати, що скажу, не ми це придумали, ми не знаємо, що воно може вже означає, але так робили наші батьки, робимо так і ми. Діти, як захочуть, будуть нас повторювати, а як ні, та аби не як десь побачить таке, то щоб думали, що це нове. Ні, щоб не знали, що так має бути. Це все. Ну, наприклад, на Великдень рано ми прийдемо з церкви, обов'язково у нас в хаті під столом запалюється ладан, щоб у хаті пахло ладаном. У других місцях я цього не зустрічав, хоч бував у гостях. Ну. А на Різдво які такі є традиції, які не зустрічаються тільки на Гуцульщині? На Різдво, ну, по-перше, в коляду ходять. На Святий Вечір не треба йти до других, що зичити, бо не файно йти в хату в такий день до другого. Треба або заздалегідь думати, що тобі того треба буде, якщо вже не маєш, та позичити днем навперед, це що, а йти зичити дуже недобре на Святий Вечір. І для тебе недобре, що ти йдеш зичити в такий день, і для того недобре, хто зичить. Розумієте, не треба в цей день ходити по чужих хатах. Пан Микола, горянин так само, як і я, тому все, що він тут представив, мені є дуже близьке. Але найбільше вражає, я вам скажу, що сильні чоловічі руки роблять такі чудеса, що повинні робити жіночі руки, по суті. Орнаментика, я бачу тут багато таких речей геометричного плану, кольорове, мене найбільше вражає, тому що Микола дуже добре знає історію, я бачу, Гуцульщини. Коли приходиш сюди з холодної, такої сирої зимової погоди, то перше враження на тебе віє оцим теплом від ліжника, від того, як народне мистецтво може гріти і впливати через асоціації на душу людини. Вражає оцей монументалізм, що і те, як оце традиційне народне мистецтво, воно здатно преобразити інтер'єр і створювати оту нашу систему векторів, в якій нам комфортно, зручно і гармонійно. Рахівщина багата на народні умільці. Один із них – це наш Микола Васильович. І хочеться, по-перше, сказати, що це доброзичлива людина, яка завжди відзивається на всі наші просьби для того, щоб взяти участь чи в районному святі Гуцульська бриндзя, чи в проведенні масових заходів. Як творчість допомагає вам жити, ну, скажімо, в таких нелегких умовах? Помагає добре. По-перше, я зайнятий. В мене нема коли думати ні про політику,
ні про те, як у нас добре, або як у нас погано, або хто який хороший, хто який поганий, хто який зарозумний. Ти собі маєш роботу, ти собі своє робиш. Скучно, тобі співай. Нікому не заважаєш в хаті. Розумієте? Співи нормальне, то якщо вже навіть сплять, або хто там в хаті, може собі потихоньку. Дуже співи допомагають під час. По-перше, легень, по-друге, ткацтво, воно, чого я й дочці пропоную весь час ткати, дуже розробляє м'язи. Людина тоді гармонійно збудована. Розумієте, так як атлет. У мене руки сильні в 60 років і нормальні біцепси, все. А, ну, в общем, я не виглядаю хилим, хоч невисокий ростом, але тим не менше я одно був гармонійно розвинутою людиною. Розумієте? Це, я думаю, що ткацтво допомагає в цій справі. Як добре же є у нашому краї люди, котрі сохраняють народні традиції своїх предків, примножують їх, пропагують, і на їм усьому не пропаде сохтаж.